Що ми маємо на цей момент серед стратегічних документів? Серед стратегічних ми побачили 28 квітня 2021 року, що Кабінет міністрів своїм розпорядженням затвердив концепцію державної програми «Питна вода України». Так, тобто до цього часу діяла якраз державна програма «Загальнодержавна питна вода України» з 2011 по 2020 рік, в межах якої якраз і вдалося реалізувати значну кількість проєктів в цій сфері. Відповідно, планується розробка обласної програми «Питна вода Полтавщини» з 22 по 25 роки з розширенням її сфери охоплення цієї програми якраз питань реконструкції, модернізації систем водовідведення.